Чимало тернополян досі не знають, що під приміщенням обласної прокуратури знаходиться стара унікальна церква жіночого монастиря. За радянських часів приміщення використовували як тир, спортзал і навіть бомбосховище. До речі, ця церква є частиною унікальних підземних комунікацій Тернополя, якими ще колись користувалися монахи. На жаль, сьогодні більшість з них замуровані. Звідси від старого замку, каже, тут десь була колись церква, але не знаю, чи точно, чи ні, чи то розговори, то я точно сказати не можу. Я старожил, я знаю церкву на місці універмагу, на Островського, пам'ятаю церкву, а тут щось було, але не пам'ятаю. Краєзнавець Андрій Кір розповідає, торік на подвір'ї обласної прокуратури відкрили люк, спустились туди і, пройшовши довгим коридором, виявили келію жіночого монастиря. Проте, на його думку, це не останнє відкриття, а лише частина історії тернопільських підземель. Відомо те, що вона була сполучена підземним ходом з будівлею катедрального собору. І часткове підтвердження цьому ми знайшли минулого року, коли проводили георадарне дослідження. Пристрій нам показав, що довкола входу в це підземелля, яке веде до власне підземного монастиря, там ще є декілька відгалужень. Тому я сподіваюся, що коли буде проводитися робота з облагородження цього входу, спуску туди, то ми виявимо інші тунелі, через які нам, можливо, вдасться потрапити в мережу тернопільських підземель. Архітектор Ярослав Пелихатий один з перших виявив катакомбну підземну церкву в середмісті. Він каже, відновити історичну пам'ятку реально, але проект не дешевий. Воно має вентиляційні виходи. В принципі, між прокуратурою і катедрою є такий вхід, який можна окультурити, зробити доступним для відвідування. І я думаю, що це цілком реально. Треба зробити вентиляцію, якщо там буде більша кількість людей, щоб було зручно себе почувати, хоч там є така влаштована вентиляція на випадок як бомбосховища з внутрішньою примусовою вентиляцією. Ну, але якщо робити вже її як під культову будівлю, то, звичайно, зовсім трохи інші вимоги будуть і зовсім інші підходи. Про те, що тут колись була підземна церквиця, нагадують ніші, а про те, що згодом її перетворили у спортзал – спортивні кільця, які збереглися до наших днів. Наразі катакомбний об'єкт передали у комунальну власність. Архітектори разом з проєктантами уже обмірковують, як зробити вхід у підземний храм доступним для туристів. Анжела Шова, Юрій Багрій, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини.